кудись там постійно море народу, а я такого не люблю, коли багато людей, ось, а десь на озеро, то не знаю, якось, ну я не люблю, типу, на озера всяких купатись. Ром, дякую. Спасибі, у ванні бовтаюсь. Я дай я собі у ванні бовтаюсь, та й мені нормальненько. Собі добренько, спокійненько. Модерку даєш? Ні, наразі нікому модерку не даю. Ти тепло зазвичай загаряєш? Да, я приходжу на... да. Да. А де загораєш, де загораю. А в мене є моя там точка, моя. Особисто моя точка, я там собі загораю. Зверху плаваю. Алло, не можна бути такою гарною. Алло, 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 алло. Звати мене Вікторія, я Вікторія, у ванні завжди топлес. Яка точка? Ну така моя точка в полі. Та ні, я найду цю точку. Ха. Спробуй. Так, подруги, для Вікторії надане каченят жовтенький, щоб не самотні було бовтатися. О, до речі, хороша ідея. Я б, да, качечки це класно, такі, от такі прям. Шоки! А певно трошки змінилася. Ага, ти повернувся, Слем, ага. Ти просто, привіт з Полтави, привітики. Квадрики будуть вісіти. Я тебе вчора бачив околи Злати. Не може бути, бо я вчора біля Злати не була. Красивая, как всегда, эффектно, ты очень красивая для тебя. Спасибо. Нет, привет, ты молодой. Да какой я молодой уже? Ukraine! Алло! Good morning, beautiful, good morning. Что тут за тема? Тема... Яка тема? Плавання. Ти навіть добріша сьогодні. Добріша, ніж вчора? Бо я зайшла просто в день, а не ввечері. Ввечері я вже сиділа сонна якась і почувала себе не дуже добре. Точка, де в солярії? Ні, я в солярії не ходжу. Який солярій, коли на вулиці сонце? Який солярій? Тема чорні глаза. В карі. Чорні карі. Ти звідки з Рівного? Тема, як Віка купається? Ну, типу, да. Where are you from? From Ukraine. Вікторії Денис 17 серпня. Вже дуже скоро. Угу. П'ять рулетки буваєш? Ні. Ну, раніше я заходила, типу. Бувало. Просто подивіться, що там робиться. Там жесть, що робиться. І все. Оприкти, з Рівного якийсь... Я з Рівного. Привітики, привітики. З Рівного, з Рівного. То ти лев? Так. А що не видно? Глянь на зачіску. Зензефар, thank you. Ох, гарного дня, красені. Дякую тобі також. Дякую за подаруночки. Мазон є, теж є, грає там на фоні. Просто я дуже багато говорю, не замовкаю, ти, напевно, не чути. Тут як-нібудь з косою тобі не ідеально підійде. Я якось, до речі, вже виходила з косою. Чиска бомба тобі йде, спасіба. А я тут дивлю, на кого ти мені похожа? Гарно, дай Бог тобі здоров'я та щастя, Україні. Дякую, дякую, взаємно. Вам також. Здоров'я, щастя, все саме найкраще. Ану, бо зараз проморгаю. Пусто, блін. Арик, thank you. You look beautiful, thanks. Що ти робиш, коли хтось закохується в тебе через TikTok? Що я тоді роблю? Що? На 23-й школі випадково? Випадково в ній? Пусте. Діма, дякую за тепер на 600 монет. Ти-ти-диш-ти-диш-ти-диш-ти-диш-ти-диш. Синдик Бекс. Угу.
Настав манет. То те зараз точно собі щось урву. Манетку якусь. Ага. Ага. Да. Дякую. Дякую, Дім. Николас. Thank you. Привет, Мара. Вау. Too much. Ой. Так, типа Джорджі, ну ти, звісно, вже борщиш трошки. Все. Пока. Шесть течетний. Там я, походу, то він 7 подарував. Скільки тебе так назвати? Що? Чого така сьогодні збуджена якась? Я часто така. А як мені сюди заходити? Треба ж такою заходити. Піднесеними настроєм. Ой, блін, ну ти. Кохайте, будьте коханим. Українська найкрасивіша в світі. Ти тому приклад. Дякую, Дім. Дякую велике. Спасибі. В ролі Мілфа не хочеш побути? Та ні. Та Віка, настрій бомба. А чого ні? Звичайно, бомба. Ти дуже прикольна посмішка. Дякую. I'm so happy to see you. Яка в тебе зубна паста? Я зараз якісь різні наві пробую. Якась корейська, походу. Do you have an Instagram? Yes, I have my nickname in TikTok. Лякалют? Ні, лякалютом не користуюсь. My nickname in TikTok, it's my nickname on Instagram. What you saying? What kind of language are talking with? Там знарок нам пишлось. Ну да ладно. It's Ukrainian language. It's Ukrainian language. Бабуськ? Руслан, ти теж